Благословен Бог нас завжди нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди сім все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зняйся і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, завжди, навіки вічні. Господь явився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте нині Господа, бо повік милість Його. Господь явився нам, благословенте йде в ім'я Господнє. Обступили, оточили мене, іменем Господнім переміг їх. Господь явився нам, благословенте йде в ім'я Господнє. Не умру, а житиму і розповідатиму про діла Господні. Господь явився нам, благословенте йде в ім'я Господнє. Камі, що занедбали будівничість, в основу вугла від Господа, це все сталося, і дивно на очах наших. Господи, явися нам, благословенте йде в ім'я Господнє. Непереможні воєводі, переможні ми, звільнившися від бід, вдячні пісні підносимо тобі, раби твої, Богородице. Але ти ще маєш державу непереможну, і до всяких бід нас визволи, щоб до тебе взивати. Радуйся, невісто, не невісна я. Ангела пісниця було пісано з неба привітати Богородицю, і споглядаючи Твоє, Господи, втілення, будучи глибоко вражений, став промовляти до неї своїм безцілесним голосом. Радуйся, бо через Тебе радість засяє, радуйся, бо через Тебе прокляття зникне, радуйся, Адама, річного спасіння,
радуйся, Вознесеве, визволення. Радуйся, Весна, для помислів людських неприступна. Радуйся, глибино, для ангельських очей неоглядна. Радуйся, Престолиця, радуйся, бо ти носиш того, хто все носить. Радуйся, зорі, що сонце попереджає. Радуйся, утроба Божого втілення. Радуйся, бо тобою відновлюється творіння. Радуйся, бо через тебе поклоняємося Творце. Радуйся, невісто, мене візнає. Бачучи себе чистою, свята рішуче промовила до Гавриїла: «Славний твій голос, незрозумілий є для мене. Як можеш говорити про безсімене зачаття і народження, проголошуючи Алілуя?» Алілуя, Алілуя, Алілуя. Бажаючи розуму збагнути незбагненне, діва промовила до післанця: «Як від незайманої може син народитися, скажи мені?» А він, відповідаючи їй зі страхом, продовжував так повторювати: «Радуйся, незбагненної ради Божої таємниця, радуйся, віру для тих, що потребує мовчання, радуйся, початку чудес Христових, радуйся, повелінню основу. Радуйся, вісниця небесна, що нею зійшла, радуйся, мості, що проводить від землі до неба, радуйся, лянею прихвальне чудо, радуйся, для злих духів плачевна пораство, радуйся, бо ти світло породила невимовно, радуйся, бо як це сталося, ти нікому не відкрила, радуйся, що розумом перевищуєш мудрості, радуйся, що розуміння вірне освітлюєш, радуйся, невісто, мене візнає. Сила вища покрила тінню незайману, і та зачала, а доброплідної утробу показала, немов би достиглою нивою. Для усіх бажаючих жати спасіння, співаючих Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Маючи в своїй утробі Бога, діва поспішає до Єлизавети, дитя якої, почувши привітання її, радіючи, заворушилось. Тим наші піснею привітало Богородицю. Радуйся, паруску нев'яночого віття, радуйся, плоди літвіного придбання, радуйся, бо ти вирощуєш чоловіколюбця, радуйся, бо ти народжуєш садівника нашого життя. Радуйся, небо, що вирощуєш новоплідня щедро, радуйся, трапеза, що носить помоточення, радуйся, бо через тебе рай на нову засів плодами, радуйся, бо ти пристановище для душ готуєш.
явися приємне молитви кадило, радуйся всього світочищення, радуйся благоління Боже до смертних людей, радуйся смертний до Бога сміливість, радуйся небі. Тежився праведний Йосиф, знаючи незайманою тебе, подумав, що ти була зведена кимось чиста. А коли довідався про зачаття тобою від Духа Святого, промовив Алелуя. Алелуя, Алелуя, Алелуя. Коли почули пастухи ангелів, співуючих прихід Христа в тілі, то поспішили до нього, як до пастиря, а побачивши його ягнятим чистим в утробі Марії вигодованим, їй же заспівали. Радуйся, мати Отця і пастиря, радуйся, творе словесних овець, радуйся, захисти від невидимих ворогів, радуйся, відчинення райських дверей, радуйся, бо небесне радіє вкупі земним, радуйся, бо все земне радіє вкупі з небесним, радуйся, не вмовкаючи уста апостолів, радуйся, страстотерців, нездоланна мужності, радуйся, тверда опора віри, радуйся, ясне благодаті пізнання, радуйся, бо тобою спустошене пекло, радуйся, бо через тебе ми сподобалися слави, радуйся, невісто, мене вісною. Бога введено зорю побачивши мудреці, пішли за нею, тримаючи її, немов би свічку, царя могутнє шукаючи, а коли віднайшли недоступнього, то з радості вигукували Алелуя! Алелуя, Алелуя, Алелуя! Коли сини халдейські побачили на руках діви Творця всього людства, володаря впізнали в ньому, хоч приймив вигляд раба, і поспішили дарами прислужитися йому, прославлено вихваляючи. Радуйся, мати зірки, не заходимої, радуйся, зори таємничого дня, радуйся, бо ти пічума не погасила, радуйся, бо ти тайновиці святої троці просвіщає. Радуйся, бо ти людому вчителя скинула з начальства. Радуйся, бо ти Господа чоловіка любця Христа показала. Радуйся, бо ти від служіння і людського позбавляєш. Радуйся, бо ти від лихих вчинків відхиляєш. Радуйся, бо поклоніння вонені ти припинила, радуйся, бо ти з полум'я пристрасті визволяєш, радуйся, наставниця цнотливості, радуйся всьому роду радосте, радуйся, небісто, мене.
Боже, не будучи, повернулися мудруці до Вавилону, завершив твоє пророцтво і розповідаючи про тебе, Христе, всім, відкинули безумного Ірода, нездатно співати «Алилуя». Алилуя, алилуя, алилуя. Засіяло в Єгипті світло твоєї правди, проганяючи пітьму омани. Ідоли їхні не встояли перед силою твої, спаси попадали, а визволені від них привітали Богородицю. Радуйся, оновлення людей, радуйся, падіння демонів, радуйся, бо ти оману неправди знищила, радуйся, бо ідольську облесливість виявила. Радуйся, море, що потопило фараона мисленого, радуйся, каменю, що напоїв справи життя, радуйся, сопи вогненні, що направляєш перебуваючих у темряві, радуйся, покрови світу ширші від хмари. Радуйся, поживу наслідниця мами, радуйся, насолоди святої служителько, радуйся, землю обітована, радуйся, бо з тебе тече мед і молоко. Радуйся, невісто, не невісто, бажаючому відійти від життя цього обтяжуючого, подав себе як дитя, а відкрився перед ним як Бог довершений. Тому, дивуючись твоїй невимовній премудрості, він вигукував «Алилуя!» «Алилуя! Алилуя! Алилуя!» Обновити істоту нашу з'являється Творець нам в своєму творінню, без сімені прорізу у утробі, зберігаючи її непорушною, щоби, споглядаючи диво це, співали її оспівуючи. Радуйся, квітко нетлінності, радуйся, він щастимання, радуйся, бо ти засяяла подобою воскресіння. Радуйся, бо життя ангельське ти показала. Радуйся, дерево світло плодовите, що його плоди споживають вірні. Радуйся, дерево рясло листя, що багатьох покриває. Радуйся, бо ти носила в утробі учителя заблудлих. Радуйся, бо ти породила визволителя поневолених. Радуйся, судді праведного благання. Радуйся, гріхів великих прощення. Радуйся, одежа тих, що не мають сміливості. Радуйся, любові, що всяке бажання перемагає. Радуйся, невісто, не невісна. Бачивши дивне народження, відсураймося світу, розумом до неба піднесімося, бо зараді цього високий Бог на землі себе людиною смиренною явив, бажаючи вивести на небо співаючих йому «Алилуя!» «Алилуя! Алилуя! Алилуя!»
живучи на землі, він і неба не покинув. Незбагненне слово, бо незмінно і місце перебування було це, а Божим сходженням і народженням від Богом вибраної діви, яка вислуховувала Отця. Радуйся, оселе Боже Осяжного, радуйся, двері дивної таємниці, радуйся, для невірних сумнівне диво, радуйся, для вірних несумнівна похвало, радуйся, колісниці пресвята для того, хто перебуває на херовимах, радуйся, світлицю приставлю для того, хто живе на серафимах, радуйся, бо ти супротивники до згоди привела, радуйся, бо ти мій Господь ізгод з'єднала, радуйся, бо тобою знищено злаші, радуйся, бо тобою відчинено рай, радуйся, ключе до царства Христового, радуйся, надія на блага вічні, радуйся, невісто, не невісна. Всяка природа ангельська здивувалася великому ділу твого втілення. Недоступного Бога побачили, як усіх доступного чоловіка, прибуваючи з нами, вислуховуючи від нас. Алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя! Проповідників красномовних, немов би рибами безголосими, бачимо перед тобою, Богородице, бо неспроможні пояснити, як же ти, будучи дівою, змогла народити. А ми, дивуючись цій тайні, з вірою співаємо. Радуйся, премудрості Божої змістилище, радуйся, проведіння оскарбниця, радуйся, бо ти мудрих виявляєш, як не мудрий, радуйся, бо хитромовних показуєш, як радуйся, бо люті дослідники розум втратили, радуйся, бо зів'яли байкотворці, радуйся, бо афінейські хитрі плутаниці ти роздираєш, радуйся, бо рибальські мережі наповнюєш, радуйся, бо землі невідання виводиш, радуйся, морозу батьків посвящаєш, радуйся, кораблю для тих, хто хоче спастися, радуйся, пристановище для тих, що плавають по житейському морю. Радуйся, невісто, не невісна. Бажаючи спасти світ, Творець прийшов, як сам обіцяв, і пастирем був, як Бог. Заради нашого спасіння він став людиною, подібне через подібне призвав, а як Бог вислуховує, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Заступлися ти дівом Богородиці, діво і всім, що до тебе прибігають, бо так розпорядився Творець неба і землі, який оселився в твоїй утробі, а всіх навчив звертатися до тебе, Отче.
радуйся, стопи Боже, радуйся, двері спасіння, радуйся, начальниці духовного відродження, радуйся, податнику Божої милості, радуйся, бо ти обновила тих, що зачати у соромі, радуйся, бо ти навчила бідних розумом, радуйся, бо ти розслителя всього розуму знищуєш, радуйся, бо ти сівача чистоти народила, радуйся, світлиці безсіменного невішення, радуйся, бо ти вірних із Господом поєднала, радуйся, добра вихователько їм, радуйся, бо ти невісто прикрасителька душ святих, радуйся, невісто, не невісна, існя найкраща привершена, і даремно порівнювати її з багатством твого милосердя. Бо коли зложимо тобі скільки пісень, як є піску, то цим нічого достойного не зробимо напротив того, що ти дав нам, співаючим тобі «Алилуя». Алилуя, алилуя, алилуя. Немов свічку запалену бачимо святу діву, яка явилася прибуваючому пітьмі, бо надприродний запалила вогонь і проводить усіх до пізнання Бога. Немов зоря просвічуючи розум, званні, шануймо її отці. Радуйся променю сонця духовного, радуйся світило незасаючого світла, радуйся блискавку, що освітлює душі, радуйся роми, що страшить ворогів. Радуйся, що багато світлою сяєш просвітою, радуйся, бо ти повно водою розливаєшся рікою, радуйся, образи живоносної купелі, радуйся, бо ти знищуєш гріховну нечистоту, радуйся, куполе, що обмиває солодість, радуйся, чаша, що подає радість, радуйся, пахучі Христової духмяності, радуйся, життя повне таємничої радості, радуйся, невісто, невісна. Доброти своєї захотів борги стародавні простити, від усіх людських провин визволити, прийшов сам до відпавших від його ласки і знищив провини їх, почув від них «Алилуя». Алилуя, алилуя. Твоє народження, вихваляємо тебе всі, як живу святиню Богородице, бо у твоїй утробі оселився Господь, який тримає все у своїй руці. Освяти, прослав, навчи нас усіх співати тобі. Радуйся, скині Бога слава, радуйся, свята на святий. Радуйся, ковчежи позолочений духом, радуйся, скарбниці життя невичерпна,
радуйся, дорогі, не він чесарі побожні. Радуйся, чесна похвалою Єрей Бога любивий. Радуйся, стопи непохитні церкви Христової. Радуйся, держави нерушима сіно. Радуйся, бо через тебе досягаються перемоги. Радуйся, бо через тебе падають вороги. Радуйся, тіло моє зцілення. Радуйся, душі моєї спасіння. Радуйся, невісто. Привітати Богородицю, і споглядаючи Твоє, Господи, втілення,
будучи глибоко вражений, став промовляти до неї своїм безцілесним голосом: «Ото! Радуйся, бо через тебе радість засяє, радуйся, бо через тебе прокляття зникне, радуйся, Адама річного спасіння, радуйся, Вознесіє визволення. Радуйся, весело для помислів людських неприступна, радуйся, глибино для ангельських очей неоглядна, радуйся, престолиця сій, радуйся, бо ти носиш того, хто все носить. Радуйся, зорі, що сонце попереджає, радуйся, утроба Божого втілення, радуйся, бо тобою відновлюється творіння, радуйся, бо через тебе поклоняємося Творцеві. Радуйся, невісто, мене візнає. Всесильні непереможні володарці, визвони всякого зла, подяку приносимо тобі, раби твої, Богородиці. А ти, що маєш сину нездоланну, від різного лиха охороняй нас, щоб ми могли співати тобі. Радуйся, невісто, не небісная. Радуйся, невісто, не небісная. О Пресвятої Владичиці нашої Богородиці помолімося. Пресвятая Богородице, спаси нас. З острахом любов'ю, припадаючи до дорогоцінної ікони Твоєї, молимося Тобі, не відверни лиця то від нас, що вдаємося до Тебе. Виблагай, Мати милосердна, Сина Твоєї, Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб у мирі охоронив землю і церкву нашу святу, зберіг непорушний від зневіри, єресів розколів, позбавив усіх, що моляться тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, від смутку, біди, і подай смирення сердечне, чистоту думок, виправлення життя грішного і прощення гріхів, щоб усі ми, подяшно прославляючи твою велич, сподобилися Царства Небесного, і там з усіма святими прославляючи пречисте і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої ласки своєї, молимося до Тебе, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося тобі, Господу, Богу нашому, щоби визвав рабів твоїх усіх, що разом з нами моляться, від усякої журби, лиха, гніву, небезпеки та недолі, від всякої недої душевної і тілесної, щоби простилося їм всякі прогрішення, які допущені ними в житті їхньому, зволячи проти волі своєї. Молимося усі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося тобі, Господу, Богу нашому, вислухай голос молитви нас грішних і помилуй рабів своїх, усіх, що тут з нами моляться, тих, що на чужині,
небезпеці, в журбі, в гніву, в недолі. Після їм ангели-охоронителі охороняй тих, що подорожують, і тих, що в різних життєвих обставинах, і помилуй їх, щоб простилося їм всяке прогрішення, допущене ними, зволячи проти волі своєї, молимося, вислухай, Господи, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надій всіх кінців землі тим, що на морі далеко. Милостивий Владико, будь милостивий до нас за гріхи наші, і помилуй нас. Бо ти милостивий чоловіку, любивий Бог є, і ми тобі славу віддаємо Отцеві, Синові, Святому Духові, нині і завжди, і на віки вічні. Мудрість, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, щоб зі свиня Бога слово породила, дійсну Богородицю тебе величо. Слава тобі, Боже нас, слава тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, бо все час, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, який за молитвами причистої своєї матері і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий чоловіку любивий. Я в небі, що був,
Христо, небесная,